Вже пане Вікторе, до вас хотіла теж поставити питання, все ж таки, як до фахівця і в прикордонній, скажімо так, сфері нашої безпеки. Пане Вікторе, насправді, враховуючи всі фактори, які є на сьогоднішній день, в нас першочергове завдання зараз не дати можливості прорвати кордон мігрантам, які і на особу, ну, не дуже там і прагнуть в Україну зараз. Чи все ж таки ми маємо зараз згуртувати повністю всі свої потужності для того, щоб попередити можливе вторгнення російських військ? І чи є в нас для того кошти, скажімо так, фінанси і розуміння, як це робити? Дивіться, давайте от обійдемося без але-але, да? або вірніше. Давайте будемо говорити, що у нас є два завдання, які потрібно нам виконувати. І перше завдання – це ви говорите про те, щоб посилити кордони щодо можливості там прориву мігрантів. Хоча я знову ж таки кажу, що мігранти, ну я б не сказав, що дуже зацікавлені в перебуванні на території України і попадання на територію з Європейського Союзу з території України, тому що є договір про реадмісію. Більшість мігрантів знає, що їх повернуть, якщо вони будуть затримані, і Україна їх прийме. Це не Білорусь, яка буде їх виштовхувати, да? А це Україна, яка їх прийме, розмістить в двох місцях, тих таборах, там, де перебувають незаконні мігранти в Україні, і вони там будуть жити. Тобто тут ситуація така, що нам треба там підсилювати, але ми повинні знати от про таку історію, що, в принципі, мігранти не будуть сюди рватися пачками, щоб попасти на територію України, якщо тільки вони не захочуть тут залишитися і працювати. Якщо тільки вони не оберуть Україну як країну перебування, постійного проживання і перебування. От. Тепер друге питання, про яке ви задаєте, це питання про те, що ми повинні підсилити. Тут ситуація, дивіться, ми живемо в такому стані, восьмий рік, да? Ми живемо в такому стані, коли ми повинні очікувати будь-яке підсилення збройних змагань на сході в будь-який момент. І от коли ми говоримо, що сьогодні Росія має знову ж таки спроможності або можливості почати там якийсь повномасштабний наступ, ми повинні пам'ятати, що це було те ж саме влітку. Ми говорили те ж саме влітку. Да? Ми говоримо про те на сьогоднішній день, що по великому рахунку про це, про ті наслідки, які будуть для Росії після повномасштабного наступу, вони теж будуть для неї майже, я не знаю, катастрофічними. Тому що катастрофічними буде і збільшення санкцій. А скоріше за все, провалиться, кудись піде в небуття північний потік, на який вони розраховують. От, кудись піде в небуття, я не знаю, там можливості комунікації в інших галузях, де зараз залишається Російська Федерація. Але в будь-якому випадку, от в будь-якому випадку ми повинні знати і бути готовими, що там повинно бути таке угрупування збройних сил на сході для того, щоб будь-який наступ Російської Федерації був для неї невиправдано з високими жертвами. Оце ми повинні забезпечити. Да, да. Пане Вікторе, я ж чому запитала якраз от дві оці паралелі. Перше – мігранти, а друге – скупчення військ російських. Тому що ви не дарма сказали про восьмий рік. Тому ж я і питаю, якщо б не оці мігранти, які знов показали нам діряві кордони, то, можливо, ми б не згадали, що нас не облаштовано там за 8 років з Білоруссю, знаючи прекрасно, як Білорусь може інтегруватися в Російську Федерацію. Тож, наскільки ми зараз, враховуючи загострення ситуації, можемо, ще й враховуючи те, що ми через призму цієї історії згадуємо лише про стіну знов і виділяємо 21 мільйон на те, щоб добудувати ту стіну на 8-й рік війни протистояння з Росією. Ну, дивіться, кордони – це не просто там, облаштувати кордони – це не просто в односторонньому порядку. Да? Ми, як нормальна країна, кажемо про те, що кордони облаштовуються в односторонньому порядку. Є спеціальні комісії про делімітацію, демаркацію кордонів, які проходять, робляться і таке інше. Жодна з цих країн, не Російська Федерація, не Білорусь, ніколи не виступали за те, щоб провести повноцінну делімітацію, демаркацію кордонів. Білорусь погодилась, але на цьому все і закінчилось. Тому ситуація така, що нам приходиться робити це в односторонньому порядку і тільки з свого боку. От тільки з свого боку облаштовувати кордони. Що з боку Росії, що з боку Білорусі. Там, в іншому випадку, ніхто нічого не робить. Тепер, скільки ми це можемо робити? Ну, скільки нам дає можливості фінансів, да, постачати? Зараз, на сьогоднішній день, контроль кордонів відбувається в основному технічними засобами.
Це не відбувається, ну крім нарядів, наряди ходять, собаки ходять, але в основному це відбувається технічними засобами пошуку там людей. Це і тепловізійні камери, це і телевізійні камери, це і радари, які встановлюються на спеціальному обладнанні, які, в принципі, бачать, де хто і як іде. Це і квадрокоптери, це і літаки. До речі, прикордонна служба закупила достатньо велику кількість літаків, якими контролює саме білоруський кордон. Тому що це ліси, і там потрібно якраз таки це на літаках, малих літаків. Мається на увазі не великих літаків, а саме малих літаків, які можливо контролювати. Тому, розумієте, тут ситуація говорити про те, що ми щось робимо не так, ну не можна сказати, що в кінці кінців зовсім не так або зовсім погано. Ми робимо настільки на сьогоднішній день, наскільки нам дають можливості наші ресурси, спроможності і в принципі, та ситуація, яка відбувається от на кордоні. Зрозуміло, дякуємо за вашу позицію, за ваше бачення. Там чотири відповіді у вас, так. Я ж теж повинен дати. А, да, давайте. Там. То перші дві, да. І хватить в мене зброї там на, я так думаю, на 15 хвилин бою точно хватить.